про те, що добрих людей, які намагаються прихистити та врятувати безхатніх тварин у нашому місті, все ж таки більше, ніж байдужих, варто таки засвідчити. А ось Анжеліка і є одна з них. Люблю собак, ніколи не пройду мімо, все время їй щось куплю, поїсти. Скажіть, будь ласка, ця історія з собачкою, яка так довго була у вас, і коли ви її вже не могли врятувати, вилікувати, ви її поховали і зробили їй пам'ятник, поставили пам'ятник. Розкажіть цю історію. Ми її поховали в посаді. Скільки років вона у вас жила? Вона в нас 11,5 років жила. Ми її купили, От, і вона захворіла. Рік ми її спасали, але не спасли. Похоронили ми її біля лісової грінівець посадки, поставили пам'ятник, але там почав будуватися якийсь завод, і пам'ятник знесли. Саме на тому місці їм треба було зробити в'їзд. Як ви гадаєте, там дійсно треба було цю дорогу прокласти? Чи, можливо, люди хотіли просто знищити ось таку пам'ять про цих тварин, які були такі дорогі своїм власникам? Так що дорогу можна зробити на пару метрів в одну або в другу сторону. Скажіть, після того, скільки вже тварин вам вдалося врятувати? Був Рунька, який до нас сам прийшов. У нас були тут на території собаки циган, була Маша. От, але вони дуже довго жили, вони від старості пішли. Потім прийшов Рунька, Жужик маленький. Рунька від хвороби помер, а Жужик під машину попав. От, і після того в нас Юта. А так багато собак спасали. Я проживаю в Раково, там ми спасали, в нас таке якесь... Недобра людина травила тих собак, то ми їх і спасали, і в лікарню возили, але не всіх, рятувати, не всіх, багато, далеко не всіх. Моє знайомство з цією прекрасною жінкою відбулося, напевне, не випадково. Мені довелося прохати її прихистити двох чудових собачок, яких викинули біля скверу приміського автовокзалу. Рік тому, пізньої осені, я натрапила біля зупинки на зеленооку красуню, гладкошерстне цуценятко. Голодне, воно трусилося від холодного дощу, скрутившись калачиком, намагаючись зігрітися. Перехожі обминали, як вони вважали цю проблему, начебто не помічаючи благального погляду та скавучання. Я забрала її. На жаль, моє домашнє собаче царство не прийняло новоприбулу. І тоді у розпачі мені довелося шукати добрих людей, які змогли б допомогти. У той час на одній території невеличкого підприємства я помітила порожню будку. Там і оселилася Джесіка, яку Анжеліка назвала Ютою. Юта вже нікуди не ходить, вона така домашня, вона тільки тут. Хіба що до сусідів, тут її всі на території люблять. А так вона нікуди не йде. Тепер появився в неї товариш. Дружок, і вони собі тут двоє, щоб їм не скучно було. Саме більше хвилює те, що в нас в місті є така людина, яка травить їх, і вони дуже тяжко мучаться. Треба поліцію підключати, напевно, щоб їх присікали. Ну, ці люди, які викидають тварин, вони повинні нести відповідальність перед суспільством, перед владою. І нести якесь покарання за те, що вони так вчиняють. Нам справді пощастило. Анжеліка виявилася людиною з доброю душею і завжди ладна відгукнутися на прохання допомогти. Тепер Юта має свої апартаменти, у яких їй навіть люті морози не страшні. Бажаю вашій передачі найшвидшої побудови цього притулка, якого ви собі мрієте побудувати. Процвітання і успіхів.